Ось він, новий день. Я хочу привітати всіх глядачів каналу «Київська Русь» з бадьорим ранком. Юльчик, що з тобою? О, тебе Сімба вигнав з дому? Та ні, я просто зібралася до Німеччини. Поживи в нас трошки, нехай пересердиться, побудеш. Ні, все добре, я просто зібралася до Німеччини, там таке трапилось. Стривай, як до Німеччини? А канал, а робота, а як же я? Ото довели, розумієш? Я тобі навіть заспіваю пісню, щоб ти... Ти мені у дорогу, ну давай. Скатертью, скатертью, дальний путь стелится и упирается прямо в небосклон. Каждому, каждому лучшее верится. Катится, катится, Юлин чемодан. Дякую розповідай, тобі дуже за пісню. Ну, взагалі, ж, ти зрозумієш, що то був жарт. А подорож просто таке трапилось, розповідаю. Сюда у Німеччині. Так, давай. Зараз. Хотів допомогти, ну ти вже сама. О, джентльмен ти мій. У мене спортивна така. Отже, у місті Герліц у Німеччині має 54 тисячі жителів місцевих. Але проблема в тому, що більшість цих мешканців, вони люди похилого віку. Місто дуже гарне, я вам зараз покажу. Ось, дивіться, воно яскраве-яскраве. І ось, бачите, дуже живописне таке. Але їм же потрібно якось вирішити цю проблему із невеликою кількістю робочої сили. Що вони зробили? Місцева влада, вони пішли шляхом експерименту, який вже провели такі міста, як Детройт і Талса. Вони запропонували, в них є більше, ніж 7,5 тисяч помешкань вільних. І отже, вони пропонують людям, яких буде відібрано, це не кожен може зробити, там потрібно подати якісь заявку. Зробити, ну, я не знаю, що до тестів, але подати заявку, вона буде розглядатися і так далі. Отже, людей будуть обирати. І ці люди, яких оберуть, їм запропонують три варіанти, ще от фоточки покажу. Три варіанти помешкання і три варіанти, три види робіт. Навіть і ти будеш обирати. Так, тому що, ну, звісно, ти ж не приїдеш як турист такий собі. Ти будеш лежати. Безкоштовно, ти ще й можеш обирати. Це якийсь подарунок. Як так, ти ж уявиш, це цілий місяць можна безкоштовно в цих апартаментах просто жити. До того, ну, потім вже працювати, так? Ну, і працювати паралельно. Mm-hmm. Можливо, ти далі вирішиш якось розвиватись. Тому, я гадаю, це дуже цікава пропозиція для тих людей, які не бажають бути мешканцями мегаполісів. До того ж, ми бачимо, наскільки яскраве це місто. І можна зазначити, що тут знімались дуже відомі картини також. Наприклад, готель «Гранд Будапешт», «Читець». І вже на сьогоднішній день 150 осіб відібрали. Це і люди поодинокі, і також сімейні. Я гадаю, що поки я буду пакувати речі у Німеччину, наші глядачі можуть подивитися, чим прославився цей день у православному календарі. Сьогодні 16 жовтня. Православна церква вшановує пам'ять священомученика Діонісія Ерупагіта. Святий Діонісій жив у Афінах, там здобув класичну елінську освіту. Потім відправився до Єгипту і в місті Іліополі вивчав астрономію. Разом з другом Аполлофоном він був свідком сонячного затемнення в момент розп'яття Господа Ісуса Христа. «Це або Бог, творець всього світу, страждає, або цей світ видимий закінчується», – сказав тоді Діонісій. Він повернувся в Афіни, де його обрали членом Аеропагу – Верховного Афінського суду. Почувши в афінському Аеропазі проповідь апостола Павла, Діонісій прийняв християнство. Протягом 3 років він був сподвижником святого апостола в проповіді Слова Божого. Згодом апостол Павло поставив його єпископом Афін. Діонісій Ерупагіт спеціально приїздив до Єрусалиму, щоб побачити Богоматір. Він написав апостолу Павлу: «Визнаю перед Богом, коли я Іоанном був приведений перед лице Пресвятої Діви, я пережив невимовне відчуття. Переді мною засяяло божественне сіяння. Я відчував пахощі невимовних ароматів і був повний такого захвату, що ні тіло моє немічне, ні дух не могли перенести цих знамень і початків вічного блаженства і небесної слави. Від її благодаті знемогло моє серце. Якби у мене не були в пам'яті твої повчання, я б вважав її істинним Богом. Не можна собі і уявити більшого блаженства, ніж те, яке я тоді відчув.
У 57-му році святий Діонісій був присутній при похованні Пресвятої Богородиці. Після кончини апостола Павла святитель Діонісій вирушив з проповіддю в західні землі – Рим, Німеччину, Іспанію та Францію. Його супроводжували пресвітер Рустик і деякон Єлеферій. У Галійській лютеції, давня назва Парижу, під час переслідування християн язичницькою владою всіх трьох сповідників кинули за грати. Сталося це у 96-му, за іншими даними, в 110-му році. Вночі святий Діонісій звершив божественну літургію. Йому співслужили янголи Божі. Вранці мученики були обезголовлені, але після страти святий Діонісій взяв свою голову, пройшов з нею до храму і тільки там упав мертвий. Благочестива жінка Катулла поховала останки мученика. Велике значення для православної церкви мають твори святого Діонісія Аеропагіта. До нашого часу з них зберіглися 4 книги – про небесну ієрархію, про церковну ієрархію, про імена Божії, про містичне богослов'я і 10 послань до різних осіб. Також сьогодні вшановується пам'ять Трубчевської ікони Божої Матері, преподобного Діонісія Затворника Печерського та багатьох інших святих. Всі святі чтімо і всій день. Моліть Бога о нас. Бажаємо усім вам гарного дня. Ми продовжуємо наш ранок. І, чесно кажучи, так хочеться його продовжувати чимось таким їстівним та смачненьким. Ти вже хочеш кажучи. Їсти? Так. Знаєш, ну, згадала, до речі... Підемо? Обіцяєш? Обіцяю. Пам'ятаєш, як у дитинстві, коли мене батьки казали, сходи там до магазину, купи щось поїсти, і я купувала хліб, то пам'ятаю, що коли поверталася додому, він такий був обгризаний, бабуся виходила і казала, що мишка по дорозі з тобою йшла. У тебе було таке? Така ситуація в мене теж була неодноразово. Але коли я ходив до магазину з хлібом, я менше їв хліб, а купував, якщо були в мене, звичайно, кошти якісь там припасані. Я купував таку білочку, типу, десь такого розміру, з родзинками, як ти пам'ятаєш. Шоколадна чи ні, як? Ні, така білочка просто запечена в формі. Ух ти, це дуже я давно, не бачила. Дуже давно було, і вона така була смачна, просто, я не міг відірватися. Додому я з білочки приносив тільки ніжки, от десь отак. Який в тебе апетит був? І сестра казала, дякую тобі, що хоч щось приніс. Клас. І, до речі, про випічку я згадала, що у Єгипті якось ми з мамою відпочивали та бачили... Ну, справжні люди, майстри там працюють, тому що уявіть лишень собі, вони випікали такі цілі картини, наприклад, водорості, і поміж них плавали рибки, і усі деталі, очі у рибки, ось все-все-все, плавнички, ну, просто все, вони як живі, їх навіть з печива. Та ти ж? Так, отак випікали, тобто я була дуже-дуже вражена, ніде більше такого не бачила. До речі, ти знаєш, що сьогодні день хліба? Так, оце ж до того ж і ведемо, що сьогодні Всесвітній день хліба. Ми всіх поздравляємо, і нехай хліб буде завжди на вашому столі. Свято «День хліба» було засноване 2006 року за сприянням Асоціації пекарів та пекарів-кондитерів. А вибір дати зумовлений тим, що в цей день, колись, 45-го року, була заснована продовольча сільськогосподарська організація ООН, яка займалася вирішенням проблем в сільському господарстві та пов'язаним з ним виробництв. Так. Я не знала. Угу. Але ми ще приготували для вас декілька цікавих фактів, і зараз вам з вами ними поділимось. Давай. Історія появи хліба, вона сповнена легенд. І вважається, що деякий єгиптянин перший хліб зовсім спонтанно, неочікувано та випадково він його отримав. Як це було? Він залишив на печі борошно та воду і пішов собі спати. А зранку, коли прокинувся, вже отримав тісто таке собі. І коли він приготував, це не можна було просто порівняти з тими звичайними коржиками, які вони їли до цього. Ось так і з'явився перший у світі хліб. Як можна випадково залишити борошно та воду на печі? О, в нашому житті можливо. Це було задумано. І то був не єгиптянин, а наш український хлопець, який поїхав до Єгипту і зробив свою справу. Ти справжній патріот. Винайшов хліб, так. Я тобі ще одну розкажу цікаву історію. В середні віки в Європі користувалися хлібом не тільки для їжі. Ні, нічого з нього не ліпили, там нічого. Але були такі, коли вже був черствий хліб, брали шматки величезні і клали на стіл замість тарілок. На них клали вже потім їжу. Коли... Ну, вже пообідали, хліб розм'як,
Його з'їдали або віддавали собакам. Ось така традиція була. І дуже цікаво, що така ж сама традиція є в українській кухні. Наприклад, це блюдо, яке називається борщ у хлібі. Дивись, покажу тобі. Дуже круто. Я таке вже їв і тобі раджу. Дуже цікаво, смачно і корисно. Так, я теж їла, він розмикає і потім наприкінці дуже-дуже такий цікавий. А в мене є ще одна новина. У 2007 році у Києві на Софійській площі з'їли величезний каравай. І зараз уявіть собі 150 кілограмів ваги. По-перше, висота 65 сантиметрів – це практично середина мого стегна, розумієте? А діаметр – це середній зріст людини, ну, жінки, так, 160 сантиметрів. Більше того, через ці розміри він увійшов до книги рекордів Гіннесу. І зараз я покажу вам цього гіганта. Секундочку. І, до речі, він увійшов до книги рекордів Гіннесу. Так, величенькі, такі нормальні, так, нормальна хлібина на свято весілля. Так. Дивися, вон і молодята стоять зараз трошки. Символічно вийшло, так. Згодна з тобою. І я гадаю, що є багато хлібних виробів, які ототожнюються з якоюсь країною. Наприклад, пригадую, французькі булки, грузинський лаваш, є таке. Італійська піца. О, ням-ням. Слухай, захотілося трошки поїсти, але ж від цього можна стати більшим та повнішим. А зазвичай тим, хто хоче схуднути, доводиться відмовлятися від хліба. Але австралійська компанія вигадала таке борошно, яке не дозволяє тобі набрати вагу, і навіть можна трошки схуднути. Ти подивимось що? Це мрія? Сюжет. Давайте. Ця пекарня в австралійському місті Дарвін унікальна. І не тільки через те, що тут працюють переважно представники корінного народу. Тут роблять хліб із насіння австралійської акації. Сім'я Емілі Мбітьяна жила в центральній частині Австралії, де впродовж тисяч років у їжу вживали таке насіння. Сьогодні на цій промисловій кухні жінка осучаснює старовинні рецепти. Коли я була дитиною, ми з батьками ходили збирати таке насіння. Ми робили з нього хліб і булочки. Тут, у Дарвіні, місцева продовольча компанія змішує насіння, зібране в пустелі в Центральній Австралії, зі сливами какаду з північної території і виробляє багети й булочки. Такий продукт виявився особливо корисним. Згідно з дослідженнями вчених з університету Квінсленда, у сливі какаду найбільше вітаміну С серед усіх відомих рослин. Приблизно в 100 разів більше, ніж в апельсинах. А насіння австралійської акації подовжує термін зберігання хліба. Воно також корисне для кишківника. Насіння австралійської акації також є пребіотиком. Учені з'ясували, що пребіотики справді пов'язані з усією кишковою мікрофлорою та загальним станом здоров'я. Тож це насіння впливає не тільки на здоров'я кишківника, але й на психічне. Частину булочок закуповують місцеві ресторани і готелі. Частина продається в міжнародному аеропорту Дарвіна. Компанія торгує не тільки готовим хлібом, але й замороженим. Ну а позитивний ефект від виробництва такого хліба не обмежується користю для здоров'я. Така пекарня – це ще й робочі місця для корінних жителів. Адже всі інгредієнти збирають аборигени. По-доброму заздрю мешканцям Австралії. Ти просто їси собі смачні булочки і нічого не змінюється. Ти не стаєш гладкою. Ну, просто якась фантастика. А до того ж, багата кількість корисних речовин, вітаміну С, натуральні консерванти та ще й пробіотики. Я просто у захваті. У мене слів не вистачає через захват. І я також сподіваюся, що наші глядачі будуть у захваті від того, що ми приготували для вас у нашому ефірі. А на вас чекає цікава зустріч з коучем з етикету Юлією Савчук, з якою проговоримо, що це за звір такий етикет та як його приручити. До
до нас завітають відомі спортсмени Денис Баканичев та Андрій Баталов, з якими поговоримо про чемпіонат світу з парарафтингу, який пройшов в Києві нещодавно. Дуже очікую на зустріч із цими людьми. Гадаю, буде дуже-дуже цікаво. Так, я теж. А зараз ми дізнаємося, які новини в світі та в Україні відбулися на цей час. Діночка, будь ласка, розкажи нам щось нове та цікаве. Доброго ранку, Сашко. Доброго ранку, Юля. Доброго ранку, країно. Ну що ж, одразу до новин. Цього тижня група міністрів їде до США на черговий раунд переговорів з Міжнародним валютним фондом про нову програму співпраці з Україною. Про це повідомив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. За його словами, цю програму уряд очікує на 3 роки, і це стане основною для побудови співпраці з усіма міжнародними партнерами. Шевчук подав заяву в секретаріат Конституційного суду про поновлення його на посаді судді та голови суду. Нагадаю, Шевчук очолив Конституційний суд 21 лютого 2018 року, а суддею він був з 2014 року, а уже 14 травня судді проголосували про недовіру голові суду, а також за його відставку. Сам Шевчук вважає рішення суддів антиконституційним переворотом. Опалювальний сезон в Україні розпочнеться без особливих проблем, крім 2 міст – Сміла та Новий Розділ. Про це заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Він зазначив, що у Смілі та Новому Розділі опалювальний сезон може початися на кілька днів пізніше. Гончарук зазначив, причина в тому, що опалення в цих містах подавали приватні компанії, і вони своїми діями створили критичні ситуації. У 2020 році в Україні запрацює американський сервіс із прокату електросамокатів Lime. Американський стартап Lime є світовим лідером сервісу спільної оренди електросамокатів, які поширені в США і Європі. Вартість Lime оцінюється в 2,4 мільярди доларів. Тепла погода сприяє зростанню запасів газу у газосховищах України. Так, за добу в Україну надійшло з Європи понад 60 мільйонів кубометрів газу. Основний обсяг був отриманий зі Словаччини. А Сашко, наразі це усі новини. Зустрінемося трішки пізніше. Як завжди, дякуємо тобі. А більш новин в вечірньому випуску. Та дивіться наші канали на YouTube та на нашому сайті «Київська Русь». Слідкуйте за новинами разом з нами та пишіть нам на наші сторінки в соцмережах. І не забувайте про правила етикету як в соцмережах, так і у реальному житті. А детальніше про це ми поговоримо з нашою гостею. Це етикет-коуч Юлія Савчук, також засновниця Lady Academy. Здравствуйте. Будь ласка, сідайте, Юлю. І одразу ж питання. Давай. У мене питання до вас найперше. Для багатьох етикет – це вміння тримати виделку та ніж в правій та лівій руці. А чи є якісь більш глибокі познання етикету? Ну, а то, що ви сказали, вілка і нож и ложка – это столовый этикет. Как правило, когда люди думают про этикет, да, в первую очередь приходит в голову столовый. Но на самом деле этикет – это правило взаимодействия в обществе. Это про то, чтобы нам было комфортно с другими людьми, чтобы другим людям было комфортно с нами. Поэтому это включает абсолютно много очень сфер, мероприятия дома даже, мероприятия высокого уровня, ну, есть очень много уровней, разные степени формальности, поэтому такая очень обширная тема. Добре, що це поняття, нарешті всі, гадаю, зрозуміють. Не тільки застільні поняття. Так, що це значно ширше. А дивіться, щодо, наприклад, поведінку, так, в нашому суспільстві, правову поведінку, регулюють законодавчі акти. А що регулює етикет? Поскольку в правилах этикета есть очень много стилей, есть различные международные традиции, то нет какого-то такого одного кодекса этикета, который бы был применим всегда для всех и в любой ситуации. Есть в этикете правила, действительно, на какие-то ситуации, но в этикете также есть очень много мнений, ситуации, когда нет четко прописанных инструкций, как нужно поступать. А поэтому есть мнения различных экспертов. Они будут отличаться в зависимости от страны в том числе, но всегда важно понимать, то есть то, что вы читаете,
то, что вы слышите, не воспринимайте всегда как истину в последней инстанции. Понимайте, что это мнение, например, этого эксперта, либо рекомендации какой-либо школы. Это не догма. Но может быть и по-другому. Почему я также рекомендую очень критично относиться к информации из интернета? Например, когда вы в Гугле, да, напишите там правила этикета, вам выдадут некоторые статьи по этикету. Всегда обращайте внимание, кто автор. Потому что если это статья с какого-то развлекательного паблика, то не факт, что там все будет правильно. Потому что, как пишутся такие статьи, да, это сидит человек, СММщик называется, да, которому дали задание подготовить материал. Он пошел в Google, точно так же что-то поискал, сделал рерайт, и получилась у нас такая статья. Здесь, возможно, помылился. Да, и поэтому, например, очень много есть разночтений, когда рекомендуют там, в столовом этикете есть определенные блюда только так. Но... если вы не знаете, что это только вот во французском стиле будет так, например, а в английском будет по-другому, тогда, опять-таки, вас легко можно будет ввести в заблуждение, и вы не будете ориентироваться. Угу. Как... Зрозуміло. Можливо, якісь моменти, які б ми, ну, от як основу дали б нашим глядачам, основні правила такі? Правила. Мне бы хотелось, наверное, сказать про приветствия, потому что это то, с чего мы начинаем взаимодействие с нашими людьми. И хотелось бы, чтобы мы были больше открыты, больше доброжелательны и больше здоровались. Здоровались с соседями по лестничной площадке, с людьми, которых мы встречаем в доме в нашем, в котором живем, когда мы заходим в какие-то магазины, салоны. То есть первое, да, это идет приветствие, и тот человек, который заходит в помещение, он здоровается. Если мы говорим о наших друзьях, соседях, то опять-таки можно сказать, что здоровается первый тот, кто более культурный. Но если углубиться немножко в правила светского этикета, да, то есть у нас иерархия мужчин и женщин, да, тогда приветствует первый мужчина девушку либо женщину. Если мы говорим по возрасту, то приветствует первый тот, кто младше того, кто старше. Это очень простые правила, и если мы даже хотя бы их начнем внедрять, то наше общество будет намного культурнее. Воно однозначно стане краще, тому що в нас, на жаль, ми дожилися до того, що не те, що ми не вітаємо наших сусідів, ми навіть про їх існування не завжди знаємо. Да, когда слышим, что кто-то подходит, и нужно скорее уехать в лифте, да, быстрее, чтобы одной. Но это наша такая особенность. Проводились также исследования вообще, насколько, да, вот, мы открыты по сравнению с европейскими некоторыми культурами, то да, мы все-таки стараемся немножко вот обособиться, мы не любим small talk, да, такое непринужденное общение, когда вы едете в лифте, пару слов перекинуться, да, с вашими соседями, пожелать доброго дня и так далее. Ну, бывает такие, чему? Ні, просто, як правило, я помічала, коли ти питаєшся людини, як твої справи, і потім ти просто дуже довго це слухаєш. У нас немає такого поняття, як small talk. Просто мовчить, і ти ображаєшся трохи, такий йдеш без настрою вже на роботу чи додому. Це навик, це іскусство, тому потрібно вчитися, потрібно тренувати, як задавати питання, так і на них відповідати. Звісно ж, ніхто не хоче вислужити налог. Повертаючись до етикету, хочу вас запитати. Вже багато років існує етикет в різних формах, в різних видах. Чи він змінюється з роками, чи те, що було старі правила, лишаються, а тільки додаються нові якісь? Конечно, все обновляется, да, раньше, например, существовали какие-то правила обращения с веером, цветочные этикеты, выходы девушки, например, да, раньше не могла себе девушка позволить, порядочная девушка, выйти куда-либо одна, тем более вечером и так далее. По мере того, как у нас инновации, да, внедряются, технический прогресс, у нас появляются на этикет правила общения в интернете, в социальных сетях, телефонный этикет, правила электронной коммуникации по электронной почте, поэтому, конечно же, все обновляется и дополняется. Некоторые правила ввиду своей неактуальности исчезают, ну, даже если мы возьмем по дресс-коду, да, то есть раньше, например, в определенных ситуациях был необходим только дресс-код white tie, да, сейчас немножко уже на инаугурации, например, вот американ в Америке, то сейчас уже допустимы black tie, то есть некоторые правила, они упрощаются и становятся демократичными. Но что всегда останется и остается, это, конечно же, уважение и чувство такта, ну и здравый смысл, потому что я всегда за здравый смысл, если вам предписывают правила идти, правила этикета идти вразрез здравому смыслу, то все-таки задумайтесь.
Взірцем етикету для багатьох є королівські сім'ї Великої Британії. Як живуть та як жили монархи – тема, яка цікавить багатьох. І ми трошки розкриємо завісу цієї теми. В нас є змога допомогти задовільнити цікавість вашу. До 200-ї річниці з дня народження королеви Вікторії у Кенсінгтонському палаці відкрили приватні апартаменти, де жила, де росла і де народилася королева. Можна відвідати всім і можна подивитися вже цей сюжет. Такою британську королеву Вікторію її піддані не бачили. Цей портрет вона замовила як подарунок своєму коханому чоловікові Альберту. У Кенсінгтонському палаці відкрилася виставка, що розповідає про буденне життя монархині. Вона присвячена 200-літтю з дня її народження. Приміром, начерк, на якому Вікторія сидить зі своєю дочкою, створив сам принц Альберт. Загалом пара мала 9 дітей. Одна з них стала королем Едуардом VII. Решта роз'їхалися по королівських домах Європи. Крім виставки, палац також відкрив для огляду залу, в яких майбутня королева народилася і виросла. Тут можна побачити монархиню з іншого боку. Британці запам'ятали її в чорних сукнях, які вона носила наприкінці життя, оплакуючи Альберта. А за малих літ Вікторія грала в театрі, бавилася ляльковим будинком. Ми хотіли, щоб відвідувачі побачили ці місця такими, як їх бачила принцеса Вікторія. Бо коли ми ростемо, наше середовище дуже на нас впливає. Тут можна побачити фігурки, які зображують розваги принцеси. Ось вона їде на ослику. Такі реліквії трохи розходяться із заявами самої королеви, яка описувала своє дитинство як досить безбарвне. Усе свідчить про те, що перше десятиліття її життя було дуже щасливим. Їй ні в чому не відмовляли і їй нічого не бракувало. Вона була оточена домашніми улюбленцями і музикою. У неї були старші брати та інші друзі. А це головний зал для прийомів. Саме тут 18-річній Вікторії повідомили, що вона стане британською королевою. У цій золотій накидці її коронували. Так, за 200 років у залах палацу все змінилося. Однак творці експозиції відреставрували її за архівними даними. Виставка показує, який вплив на королеву мав чоловік. Зокрема, дизайн цього наряду Альберт створив особисто. Його Вікторія одягла на всесвітню виставку 1851 року. Доповнив його капелюшок, а не тіара чи корона. Монархиня не хотіла показувати перевагу над своїм чоловіком. По смерті Альберта королева не занепала духом. Вона дуже зацікавилася Індією, навіть вивчила мову урду. Виставка працюватиме весь 2019 рік. А ми повернулися і продовжуємо говорити про етикет. Юлю, от скажіть, будь ласка, чи є різниця між українським етикетом та, наприклад, от як зараз в сюжеті було про Велику Британію? І, кстати, якщо ми говоримо іменно о Великій Британії, то розділяє етикет на рівні, то це є самим топовим, самим вищим по рангу, да, етикетом, самим строгим. То есть есть, да, английский этикет, есть французский этикет. Если мы говорим про американские источники, они разделяют этикет на континентальный и американский. Но вот Great Britain, да, традиции Великобритании, они ввиду, да, королевской семьи, они являются показателем, да, и образцом. Там, конечно, всегда все будет намного строже, намного четче. Если мы говорим про какие-то французские традиции, там будет место расслабленности. Ну, а если мы говорим про украинский этикет, ну, такого прям именно понятия в международных школах, да, нет, как украинский этикет. И, к сожалению, многие наши традиции были потеряны ввиду исторических событий, революций и так далее. Но мы сейчас как бы возвращаемся, и в том числе моя задача рассказать девушкам про традиции, которые существуют в Европе, чтобы можно было легко, да, интегрироваться в это общество. Юлю, а как вы начали взагалі займатися этикетом и чему зробили це своєю професією? У меня вообще экономическое образование, и я работала после университета в банке, разработчик продуктов, методолог, я описывала полностью все процессы, поэтому это позволило мне, например, сейчас в будущем составлять программы и понимать процесс
полностью со всех сторон. Но почему я именно пришла к этой теме? Я творческий человек, и хотя та работа, которой занималась, она тоже была относительно творческая, да, составление регламентов, документов, продуктов банковских. Но банковская сфера — это все равно некоторые ограничения, это очень много регламентов. И в определенный момент я поняла, что я хочу реализовать свой потенциал, и начала искать тоже сферы деятельности. Это не было так, что я сегодня работала в банке, а завтра все, я стала экспертом по этикету. Экспертом, специалистом в какой-либо области нельзя стать, просто пройдя один какой-то курс, либо прочтя одну какую-то книгу. Это идут наработки. Поэтому после этого я пробовала, смотрела различные стартапы, различные проекты. В определенный момент мне посчастливилось познакомиться именно с французскими традициями, увидеть французский быт изнутри. И вот это сравнение, как там и как у нас, оно вот натолкнуло на мысль и интерес именно вот этой сферы. Изначально я начала искать и развиваться исключительно для себя, но на тот момент у нас проектов, которые бы давали качественные знания в этой сфере, не было. И вот так вот шаг за шагом, изначально развивая себя, развиваясь в этой сфере, потом я поняла на каком-то этапе, что я могу этим делиться с другими людьми. И делитесь вы будете с нашими глядачами, потому что разом с Юлею мы начинаем в ближайший час рубрику под названием «Повсякденный этикет» специально для всех глядачів телеканалу «Київська Русь». Тому слідкуйте за нашими ефірами, вона буде виходити в рамках програми «Ранковий настрій». Але не тільки гарним настроєм ми заряджаємося зранку, а ще й смачною корисною їжею. І що зроблять для вас кухарі, які мають зірки Мішлен? Ми подивимося в наступному сюжеті. Шеф-кухарі з 5 французьких ресторанів, що мають зірки Мішлен, вийшли в люди. На один день вони встановили свої мобільні кухні прямо на вокзалі Сен-Лазар у Парижі. Для мене найважливіше – зустріти можливих клієнтів, а вони всюди – на залізничних станціях, у наших ресторанах, у наших домах, у кав'ярнях, барах і навіть пекарнях. Тут пасажирам показали, як готують страви у вишуканих ресторанах, які розташовані в залах залізничних вокзалів. Серед них «Лазар» і «Ле Трен Блю». Чому вокзал? Бо люди пунктуальні, вони не спізнюються і часто їм доводиться їсти на ходу. Але вони однаково шукають заклади, які їх добре нагодують. Кожен шеф-кухар приготував для здивованих пасажирів сотні невеликих порцій. Використовували лише місцеві інгредієнти. Ми використовуємо продукцію регіону, де проходить південна лінія. Як-от продукти департаменту Жюра. Ми могли би взяти сир Реблошон та натомість використали Мондор. Уперше їм таку вишукану їжу. До речі, вітаю їх. Цей захід неразовий. Державна компанія SNCF, що керує залізницями Франції, до 13 жовтня проведе такі ж майстер-класи та дегустації на 37 вокзалах країни. На мобільних кухнях попрацює 27 шеф-кухарів. Столиця України потрапила до рейтингу з 8 європейських напрямів, які варто поїхати охочим спробувати щось смачненьке. Рейтинг опублікувало видання The Independent. Автори стверджують, що київська гурманська кухня безперечно недооцінена. Мандрівникам в українській столиці радять скуштувати не лише котлети по-київськи, але й борщ. Вареники та свинячі вушка. Окрім того, на думку британців, українські ресторани приємно здивують всіх низькими цінами. Окрім Києва, до списку також потрапили місто Марсель, регіон Прованс у Франції, іспанська Ібіца, італійські гірські курорти Кур-Майор та Альта-Бадія, грецькі Афіни та мальтійська Валлетта. Ой, всюди хочу. Я теж хочу всюди поїхати і все скуштувати. Особливо зранку зараз. І яка в тебе улюблена страва? У мене страва улюблена, ну розумієш, дуже багато чого я люблю їсти. Ну, не то, що їсти, а просто багато чого є корисного і смачного в українській кухні. Але коли я заходжу голодний до ресторану, ну таки, дуже голодний, я завжди перше
це замовляє борщ. О, класика! Так. А я дуже полюбляю вареники на пару із вишнею. І коли я їх їм, світ просто зупиняється. А як ти це кажеш? Слухай, зупинився світ вже мій. Але ми вже стільки говоримо про їжу. Давайте вже нарешті, чи візьмемо олівці та будемо натувати, чи просто паралельно із нашим шеф-кухарем дивитись рубрику кулінарну. Подивимося. Як завжди, ой, смачно та сидіти. Корисно. Так? А що так. Ти взагалі готуєш, Сашко? Спала на думку пісня в мене. Співпадає з моїм смаком. Слухай, ну. Здивуй. Люблю я макарони, хоть говорят они меня погода. Люблю я макарони, хотя моя невеста их не любит, но я приготовлю их однажды на двоих. Ось така. У мене улюблена справа. Швидко, і в мене все виходить. Молодець. Я заздрю тобі дещо, тому що у мене не вистачає часу. А що ж ти любиш готувати, що ти любиш сама їсти? Переважно я роблю або тістечка, або печиво. До речі, знаєш, пригадала таке цікаве печиво, яке яким пані Піфія пригощала Нео у фільмі «Матриця». Воно було таке особливе, з кокосовою стружкою та медом. І знаєш, що про нього говорять? Що? Спробуй матрицю на смак. Отак з'їв собі і побачив альтернативні світи. Не альтернативні світи, а нові.
Обличчя і нові таланти покаже нам Голлівуд за півроку. Відкриється нове нагородження премії «Оскар». Американська академія вже оголосила перший лонгліст премії. Що стосується основних номінацій на премії «Оскар», то вони будуть відомі на початку наступного року. А сама церемонія нагородження кінопремії «Оскар» відбудеться 9 лютого 2020 року в кінотеатрі «Долбі» в Лос-Анджелесі, США. І, можливо, колись оскароносні стрічки покажуть у такому цікавому кінотеатрі у пустелі. Уявляєш собі, один єгиптянин придумав таку розвагу. І він у пустелі показує різні мюзикли та чорно-білі стрічки. Давайте дізнаємось детальніше. На єгипетську пустелю, що поруч із Каїром, опускаються сутінки. Глядачі сідають зручніше і починається фільм. Проводить такі незвичайні кіносеанси єгиптянин Хані Амр. Мені захотілося зробити щось приємне, щоб люди могли збиратися тут, а не лише поїсти біля багаття. Хані переважно показує мюзикли або класичні чорно-білі фільми. Кінотеатр у пустелі відрізняється від усіх інших. Тут дещо більше свободи. Я зручно сиджу і маю все необхідне. Небо, пісок, пустеля – прекрасно. Пустеля дивовижна. Добре, якщо кожен побуває тут. У пустелі прохолодно та однаково чудово. Глядачі приїжджають сім'ями. Я захотіла відсвяткувати день народження сина і дочки у прекрасній єгипетській пустелі, щоб показати дітям чудову природу нашої країни й урізноманітнити їхнє життя. Вони переглянули фільм у пустелі серед мальовничих ландшафтів. Кожен сеанс відвідує від 15 до 70 глядачів. Гаряче сонце, гарячий пісок, гарячі губи, води би глоток, гарячій пустині не видно сліда. Скажи, караванщик, когда же вода? Учкудук, три колодца, защити, защити нас от солнца. Ты пустыни спасительный круг, Учкудук. Молодець! Так, це, звісно, дещо інша пустеля, але настрій ти створив. Дякую тобі. Мені сподобалось. Ти, до речі, був в пустелі коли-небудь? Ніколи не була, ти. А я була. Поруч із Дубаєм була у пустелі. Хочу тобі сказати, що коли там шумно, от ми були на джип-сафарі, там танці різні дивилися, вистави. Мені, ну, так, весело, так, але коли ти залишаєшся в тиші, і ви знаєте, таке враження в мене було, що ніби піски з тобою розмовляють. І ти, так, ти шепочу, чуєш, ніби, чи то музика, чи то шопіт. Ну, якось так. І, до речі, в Україні також є своя пустеля. На жаль, мало хто про це знає, тому зараз я вам розкажу, а також покажу. Так. Отже, зараз ви подивитесь, а я скажу, що це одна з найбільших пустель у Європі, до речі. І знаходиться вона в Херсонській області, біля міста Цюрюпинськ, і називається Олешківські піски. Тепер ви зможете туди з'їздити. Вона відноситься, насправді, до напівпустелі, але це не робить її менш привабливою. Пісок влітку нагрівається до 75 градусів. Дощі тут йдуть рідко. Власне, Олешківські піски займають площу 1612 кілометрів квадратних, а з урахуванням проміжків невкритих пісками – 2100 навіть. Уявляєш, яка вона велика? Величезна. Ось так, і все це в нашій країні. Гуляти по пустелі самостійно не забороняється, плату не стягують, але все ж таки місцева влада дуже рекомендує брати із собою когось у супровід. І в Україні можна сказати, що взагалі є дуже багато цікавих міст. Але, на жаль, ми не про всі знаємо. Особливо додають настрою наші винахідники. Найперспективніші технологічні розробки молодих вчених шукають інвесторів. У Києві пройшов фестиваль інноваційних проєктів «Сікорський челендж», які винаходи подали на розгляд винахідники. Дивіться далі в нашому сюжеті. –
У Києві проходить Сікорський челендж – фестиваль інноваційних проєктів, на якому шукають найкращі стартапи для бізнесу. Після попереднього відбору до фіналу вийшло 60 проєктів. Це розробки молодих учених у галузі альтернативної енергетики, аграрного сектору, інтернету речей та багато чого іншого. Учень 11 класу Дмитро привіз із Олександрії свій прилад бездротового передавання електроенергії. Каже, що технологія дає змогу це робити навіть на відстані кількох метрів. Технологія може бути масштабована в будь-яких розмірах і потужностях, як в побуті, офісах, там зарядка ноутбуків, телефонів, так і в промисловості для живлення певних датчиків чи навіть верстатів. І якщо збільшити її масштаби ще, то технологія може використовуватися для зарядки електромобілів без дротів на відстані. А цей пристрій за допомогою лазера дистанційно зчитує вібрації. Розробник каже, що його можна використовувати для прослухування, а ще для вимірювання сейсмічної активності. Ось ми направляємо промінь лазера на вібруючу поверхню. Це може бути вікно, там приміщення, в якому люди розмовляють, або якась будівля. І зчитуємо ці вібрації по відбитому промені. І ми можемо прослухати це як звичайний звук. Це ж пристосування допоможе автоматизувати процес вирощування овочів, квітів і трав у домашніх умовах. Усе, що треба, це просто підливати воду в спеціальний контейнер. У додатку також потрібно вибрати тип рослини. Система сама організує поливання і надсилатиме повідомлення про стан рослин. По-перше, ця система є повністю автоматична. Вона підтримує такі параметри, як влажність воздуха, освещенность, что очень важно для всех типов зелени. А также каждая ячейка имеет индивидуальный подвод воды. Серед винаходів також є система опалення, що працює на качанах кукурудзи, технологія вироблення електроенергії від руху автомобілів, метод очищення водойм від синьо-зелених водоростей, машина-трансформер та багато іншого. 5 найкращих проєктів зможуть знайти інвесторів і матимуть можливість вийти на ринок. Сподобалося те, що всі винаходи спрямовані на допомогу людині в господарстві та повсякденні. Так, технології йдуть вперед, і не завжди це на користь, і не завжди це допомагає людям. Наприклад, вчені університету Толедо в США показали, як буде виглядати жінка в 2100 році. Уявляєш? О, нічого собі. Дивись, собі покажу. За словами вчених, через сидячий спосіб життя хребет людини стане дугоподібним. Лікті зафіксуються під кутом 90 градусів, у неї буде так звана технічна шия, і пальці будуть довшими, щоб було ними зручніше скролити і набирати тексти, розумієш? Очі закриють подвійні повіки для захисту від комп'ютерного випромінювання. Так, через це череп стане товщим, проте мозок меншим. Автори моделі говорять, що створили цей малоприємний образ для того, щоб засмутити людей і щоб вони хоча б трошки задумалися над тим, що яка шкода завдається смартфонами та зловживанням технологіями, особливо комп'ютерними технологіями. Ой, ні, не хочу таке, але це була негативна новина щодо технологій, а я маю позитивну новину. Так, міська рада міста Гобарт на австралійській Тасманії вирішила створити зони вільні від сучасних технологій, гаджетів і усього іншого. Поїхав я в Тасманію. Там люди можуть відпочити від усього цього та насолодитися життям. Давайте подивимось, що ж там таке наробили. Залюбки. У місті Гобарт, що в австралійському штаті Тасманія, як і в усьому іншому світі, люди зосереджені на своїх телефонах. Багато хто не випускає з рук гаджети навіть у квітучому парку. Саме тому міська влада вирішила, що місцевим жителям потрібна так звана цифрова детоксикація. Вони захотіли створити сліпі зони, де не буде мобільного і супутникового зв'язку, а ще будуть недоступними Wi-Fi і Bluetooth. Це було б чудово. Люди перестануть нескінченно говорити телефоном, а буде справжнє людське спілкування віч на віч. Повна присутність тут і тепер. Місця для таких зон планують визначити впродовж 5 років. У нас є ж місця, де не можна палити. Та й взагалі, коли хтось розмовляє телефоном, іншим це може дуже заважати. Є магазини, де просять не говорити телефоном, а в парку просто не вийде насолодитися самотою й умиротворенням. Ще міська рада планує зменшити кількість машин на дорогах.
Місцевим жителям запропонують частіше їздити на велосипедах. Це буде чудово. Їдеш і одночасно займаєшся спортом. Що може бути краще? Ми постійно говоримо про завантаженість на дорогах у всі дні тижня. Але все ж головне не трафік як такий, а те, що його створюємо ми самі. До речі, план цифрової детоксикації в міській раді ухвалили одноголосно. Давно про це мрії, такі зони просто необхідні в кожному місті нашої країни. Тільки так ми можемо протистояти суцільній залежності від технологій. Але є одна така залежність, якій ми протистояти не будемо. Це гостезалежність. І ми вітаємо в нашій студії Дениса Баканичева, чемпіона Європи, чемпіона світу з греблі на драконах, учасника чемпіонатів світу з рафтингу та парарафтингу, а також Андрія Баталова, керівника збірної Росії з парарафтингу, тренера і спортсмена. Вітаємо вас. Будь ласка. Здрасте. І зараз Санечка сяде поруч з нами. І почнемо нашу бесіду з питання. Зацікавив титул «Гребля на драконах». Що це? Як це? Розкажіть, будь ласка. Да, парарафтинг – це теж командний вид спорту, в якому всі соревнуючиеся участвують в спеціальних надувних лодках. Вот, там сидять 4 чоловіка, всі вони гребуть. Тобто нету ніяких рульових, там, либо прочого. Парарафтинг – это рафтинг для людей с ограниченными возможностями. То есть сидят там двое или трое людей с каким-то дефектом, с какой-то инвалидностью, и сидит здоровый человек. Либо если эти дефекты не настолько сложны, то четверо могут сидеть инвалидов. У Києві відбувся перший чемпіонат світу із парарафтингу. У ньому взяли участь спортсмени з Італії, Росії, Сербії, Казахстану та України. Напередодні перших стартів, поки у інших команд тривали останні приготування до змагань, російські спортсмени встигли відвідати найбільшу українську святиню – Києво-Печерську лавру. Я хочу в восторгі, у мене є емоції просто, я восхищаюсь кожним тисками. Каждую деталью, каждую особенность, потому что это священное место для нас. Эти места дают надежду. Потому что многие, когда попадают в такие ситуации в жизни, особенно для людей с ограниченными возможностями, да, очень многие падают духом. И очень важно в такие места ходить, потому что при этом дух развивается, дух понимает, они осознают многие вещи, по-другому воспринимают мир, и через это они начинают жить. И это очень важное место для многих людей с ограниченными возможностями. Потому что появляется вера, дух веры – это очень основа основ, я так сказал. Тут, как бы сказать, платформа, на чем мы стоим. Спортсмен з Красноярського краю Денис Яриш давно мріє відвідати печерських святих. Така нагода у нього випала вперше завдяки змаганням, які проводяться в Києві. Сьогодні у печерки святих я попрошу здоров'я, терпіння, якоїсь удачі для нас, для команди, для близких. Очень хочу, чтобы мои близкие увидели здесь вот и лавру, да и вообще в сам Киев. Посетить вообще сюда можно ездить в Украину, и ничего тут военного там и страшного нету, как многие боятся, вот вдруг сюда приедем, там что-то будет. Да ничего не будет, все хорошо. За наступні 3 дні змагань російські спортсмени поклали у скарбничку своєї збірної 10 золотих, 5 срібних і 3 бронзові медалі, виборовши перше загальнокомандне місце. Друге посіла команда з Італії. На третьому – українська збірна. Та змагання проходили не лише між збірними команд-учасниць, а й серед інтернаціональних команд. Сьогодні ми сиділи в одній лодці. На носу по лівій стороні сидів росіянин, на носу по лівій стороні сидів італіянець, на баке слева сидів українець і на баке справа сидів росіянин. Вот такая була, такой микс интересный. Чем не очередной пример совместного, ну, то есть содружества, которое плодотворно. Мы с Россией были в одной лодке и победили.
Quest'anno abbiamo equipaggio italiano. Особисто мені дуже сподобались такі перегони. Раніше я ніколи не змагався пліч-опліч з українцями і росіянами. Наша команда згуртувалась і виборола перемогу. І я вважаю, що це вже і є великою перемогою. Дякуємо українцям за таку нагоду і чудовий прийом. У нас пройшов чемпіонат міра по парарафтингу. На трьох дистанціях проходив, на RX, слалом і длинна гонка. І це вперше було в Україні чемпіонат світу? Це ж така Нет, подія. Ні, це вже второй раз проходит чемпіонат по парарафтингу, чемпіонат міра. А де до цього проходив? Тоже в Києві. Да, да, перший раз тоже в Києві. І які були результати? Ну, українські команди були медалі за перше місце. О, вітаємо. Запитаю вас, як відбувається тренування. Ми знаємо, як футболісти тренуються на полі, так? Ми це все бачимо. Яким чином ви тренуєтеся? І це ж командне тренування, так? Да, це конечно. Може бути в залі чи обов'язково на воді? Значить, в літнє время года это происходит в своем основном на воде. То есть тренировки в залі теж є, но они как дополнение. Проходят тренировки на гладкой воде. И на бурной воде. То есть на гладкой воде это больше гребные тренировки, там, где все учатся именно грести, как, гребли как таковой. А на бурной воде это больше прохождение поворотов, поведение и техника безопасности на бурной воде. И... А как это бурна вода, например? Как вы делаете бурхливую воду? Так. Мы ездим на горные речки, на Южном Буге есть горная речка. Вот, мы ездим туда, проводим тренировочные сборы, вот, либо, так как это не так далеко, то есть это однодневная поездка, однодневная тренировка, поехали, потренировались, вернулись. Вот в таком режиме мы работаем. То есть вистачає місць для тренувань наших спортсменів? Да, безусловно. Безусловно. Андрій, ви як тренер, скажіть, будь ласка, а наскільки складно ось цей дух єдинства такий створити в команді? Ну, це дуже важливо. Як ви цього досягаєте, головне? Ну, это очень важный сам дух, настройка, очень важный вопрос социализации людей с ограниченными возможностями, обычных людей. Потому что это командный дух, который очень важен и как для одних, и так для других, потому что мы друг другу помогаем. И очень важно работать в паре, в команде и двигаться дальше, потому что идет, понятно, сплочение коллектива, есть множество нюансов, свои характеры у всех, но сама социализация, когда в команде, потому что очень важно везде и в мире социализировать людей с ограниченными возможностями. И чем особенность рафта, его преимущество перед другими видами спорта, это командный вид, то есть это непосредственно основная задача, которая для выполнения социализации, он именно ее выполняет. А как вы приняли решение стать тренером? Ну, знаете, я эта тема, меня заставила жизнь, у меня ребенок ДЦП, диагноз ДЦП, девочка у меня зовут Татьяна, она у меня катается на горных лыжах, хотя не ходит, она ездит у меня, исплавлялась в 4 года, неоднократно. Я сам занимаюсь экстремальным видом спорта, более там 25 лет, я инструктор по экстремальным видам спорта, это моя специфика, работал. На Олимпиаде работал, также в Сочи. Я сам... Какой у вас великий досвид. Да, ну у нас как такая насыщенная жизнь, потому что мы живем в городе Сочи, это у нас был раньше где проводилась Олимпиада у нас. Я непосредственно занимаюсь этим направлением, экстремальным видом спорта, дабы и спортивной тематикой, как бы так. И почему коснулся, заставил это? Ну, знаете, когда мы занимаемся горными лыжами, мы занимаемся с точки зрения спорта, используем средства как спорт, да, он дает огромный эффект реабилитационный. Реабилитации. То есть не с точки зрения не только физики, физических особенностей, но и психологических особенностей и эмоционального развития человека. Не зря говорят, что эмоции меняют биохимию крови в организме. Даже доказано наукой. Мы неоднократно видели, что у детей, которые занимаются спортом, у них развитие в несколько раз быстрее во всех отношениях. То есть происходит комплексное развитие ребенка сразу. Тут так. И командное спілкування, тут обов'язково и физичный монтаж. Я просто очень много информации занимаюсь специализированным этим направлением, потому что я занимаюсь с детьми сам лично. То есть я катаю на лыжах, мы их тренируем. Мы очень сильно, наша задача, мы стараемся развить, популяризировать эту тему, потому что, чтобы люди с ограниченными возможностями, мы детей называем особыми. Мы стараемся не называть инвалидами, потому что многие родители обижаются на такое слово, особые дети. Мы стараемся... чтобы это было популяризировалось, что они были именно не пассивными участниками мероприятия, а именно активными участниками. Угу. Насколько важко, на самом деле, вот, тренерская эта работа? Я отношусь нормально. То есть для меня нет сложности вот, моментов. Да, как бы,
физическое состояние человека там, или эмоциональная особенность. Это обычная работа, которая просто я получаю от этого удовольствие. О, все я хотела почути насправді. Ваші мотиви, ваша праця нам зрозуміла. І я б хотів запитати у Дениса. Коли Денис потрапив до рафтингу, яким чином, що спонукало вас до такого рішення? Ну, в рафтинг я попав, на самом деле, пару лет назад. Я занимался как бы профессиональным, был уже профессиональным гребцом. И рафтинг на самом деле очень отличается от, там, от гребли на гладкой воде. И для меня это было что-то новое, что-то интересное. Это принесло как бы новое ощущение. И у меня питання до обох гостей. Які у вас плани на майбутнє? Мы надеемся, что следующий чемпионат мира при помощи наших коллег, которым мы там чудесно взаимодействуем, все-таки пройдет в Сочи, в Олимпийской столице, бывшей у нас в России. Да, мы очень целенаправленно стараемся это сделать для того, чтобы максимально популяризировать везде по всему миру, потому что нас хорошо знают все и в мире во всем, как Олимпиада была. И мы надеемся, что следующий у нас эстафетную палочку нам наши друзья, партнеры нам передадут в Сочи, чтобы мы также организовали также. Здесь, ну, как бы у нас в России. Но это само развитие, если так разобраться, то это новый вид спорта. Очень много есть вопросов, которые, в принципе, очень хорошо, быстро решаются. Очень важно, все что... Все тоже важно. Да, потому что очень многие идут на встречи, очень многие помогают, очень важно. Я очень благодарен украинской стороне за то, что они реально помогают нам очень во многом. Да, то, что они как бы начинатели, первоначинатели в этом направлении. И мы очень много ведем консультационные вопросы с ними. Поэтому очень приятно, что когда работаю профессионалом. А ви, до речі, слухаєте якусь музику зранку? Заряджаєтесь якоюсь такою? Да. Во время пробежки. Ну, часто это зарубежная музыка, да. Ну, такая, она не должна быть какая-то тяжелая, то есть это такая... Легенька. От я чому питаю, тому що Сашко музика, в нас музикант, безусловно. І ми зараз намагатимемося створити ранковий такий настрій. Зранку у нас одна пісня. Проснись и пой, попробуй в жизни хоть раз не выпускать удачу из открытых глаз. Так в жизни важен успех, он выбирает не всех, но можно смело посмеяться над собой. Пой, просыпайся, пой во сне, проснись и пой. И мы вам желаем успеха, успеху, потому что с песни слів не выкинешь. Отже, успеху, усього вам найкращого, а мы пока что подивимося, чем был сповнений цей день у православному календарі. Сьогодні 16 жовтня. Православна церква вшановує пам'ять священомученика Діонісія Ерупагіта. Святий Діонісій жив у Афінах, там здобув класичну елінську освіту. Потім відправився до Єгипту і в місті Іліополі вивчав астрономію. Разом з другом Аполлофоном він був свідком сонячного затемнення в момент розп'яття Господа Ісуса Христа. Це або Бог, творець всього світу, страждає, або цей світ видимий закінчується, сказав тоді Діонісій. Він повернувся в Афіни, де його обрали членом Аеропагу – Верховного Афінського суду. Почувши в афінському Аеропазі проповідь апостола Павла, Діонісій прийняв християнство. Протягом 3 років він був сподвижником святого апостола в проповіді Слова Божого. Згодом апостол Павло поставив його єпископом Афін. Діонісій Ерупагіт спеціально приїздив до Єрусалиму, щоб побачити Богоматір. Він написав апостолу Павлу: «Визнаю перед Богом, коли я Іоанном був приведений перед лице Пресвятої Діви, я пережив невимовне відчуття. Переді мною засяяло божественне сіяння. Я відчував пахощі невимовних ароматів і був повний такого захвату, що ні тіло моє немічне, ні дух не могли перенести цих знамень і початків вічного блаженства і небесної слави. Від її благодаті знемогло моє серце. Якби у мене не були в пам'яті твої повчання, я б вважав її істинним Богом. Не можна собі і уявити більшого блаженства, ніж те, яке я тоді відчув». У 57-му році святий Діонісій був присутній при похованні Пресвятої Богородиці. Після кончини апостола Павла святитель Діонісій вирушив з проповіддю в західні землі – Рим, Німеччину, Іспанію та Францію. Його супроводжували пресвітер Рустик і деякон Єлеферій. У Галійській лютеції, давня назва Парижу, під час переслідування християн язичницькою владою всіх 3 сповідників кинули за грати. Сталося це у 96-му, за іншими даними, в 110-му році. Вночі святий Діонісій звершив божественну літургію. Йому співслужили янголи Божі. Вранці мученики були обезголовлені, але після страти
святий Діонісій взяв свою голову, пройшов з нею до храму і тільки там упав мертвий. Благочестива жінка Катулла поховала останки мученика. Велике значення для православної церкви мають твори святого Діонісія Ерапагіта. До нашого часу з них зберіглися 4 книги – про небесну ієрархію, про церковну ієрархію, про імена Божії, про містичне богослов'я і 10 послань до різних осіб. Також сьогодні вшановується пам'ять Трубчевської ікони Божої Матері, преподобного Діонісія Затворника Печерського та багатьох інших святих. Всі святі чтімо і в сей день. Моліть Бога о нас. Вітаємо всіх, хто приєднався до нас на каналі «Київська Русь», хто ще вдома, хто сьогодні не працює, або дітей, які йдуть на другу зміну в школу. І для школярів приємна новина. За тиждень канікули! Ти, до речі, вже придумав, як будеш коротати час із дітьми? Ой, слухай, канікули для мене – це така тема дуже важка, тому що коли діти вдома, треба їх постійно займати чимось. Давай краще про новини. Діночко, вітаємо тебе в студії. Будь ласка, розкажи, які новини на цей час вже в Україні та в світі відбулися? Дякую, Сашко. Одразу ж перейдемо до новин. І так, США ввели перші санкції проти Туреччини. Президент США Дональд Трамп підписав указ про введення заходів санкцій щодо Туреччини через проведення військової операції в Сирії. Тепер Мінфін США і Держдеп зможуть вводити обмеження щодо приватних осіб, пов'язаних з турецьким урядом людей, а також низки організацій, які нібито створюють небезпеку для цивільних осіб або ведуть до подальшого підриву миру, безпеки і стабільності на північному сході Сирії. Збірна України з футболу достроково вийшла на чемпіонат Європи 2020 року з першого місця у своїй відбірковій групі. Підопічні Андрія Шевченка обіграли в Києві на НСК Олімпійський чинних чемпіонів Європи Португалію з рахунком 2-1. Лауреатами Нобелівської премії з економіки цьогоріч стали Бенерджі, Дюфло і Кремер за експериментальний підхід до боротьби з глобальною бідністю. Дослідження Бенерджі, Дюфло і Кремера, зокрема, дозволили поліпшити програму освіти для більш ніж 5 мільйонів дітей в Індії, а також посприяли наданню субсидій на профілактичну медичну допомогу в багатьох країнах. Варто зазначити, що Естер Дюфло, яка народилася в 1972 році, стала наймолодшою в історії лауреаткою премії з економіки, а також лише другою жінкою, якій присудили таку премію. Першою лауреаткою премії з економіки стала Остром у 2009 році. Весь тиждень в Україні буде тепло. Вдень температура досягатиме 23 градусів, опади не очікуються. Протягом усього тижня в Україні буде так зване бабине літо – до 20 градусів тепла. Я бажаю вам хорошого дня та прекрасного настрою. Прощаюся з вами до завтра. Бувайте! Дякую, Діночко. Як завжди, цікаві та свіженькі новини від тебе. А ми запрошуємо всіх дивитися нас на YouTube-каналі, писати нам на Facebook, Twitter та Instagram. Також дивитися анонси наших програм на каналі «Київська Русь». І що саме цікавеньке ми для вас приготували, подивимось прямо зараз. Програма «Альтер Его» запрошує на зустріч з інтелектуалами, майстрами своєї справи, талановитими чоловіками, яким є що сказати та є чим поділитися. Це програма «Автопортрет», намальована яскравими фарбами особистих спогадів. Не пропустіть новий цикл авторських програм «Альтер Его» на каналі «Київська Русь». Ми всі живемо в історії, хоча й не всі стаємо істориками. Ми всі є дітьми історії і творимо її продовження, хоча й не завжди усвідомлюємо це. Образи одних і тих самих подій бувають різними, але всі ми покликані до відповідальності та людяності. Тож наша пам'ять про минуле і дії в сучасності потребують мудрості. Як не потонути у морі різноманітних відомостей про колишні часи? Як уникнути маніпуляцій, відрізнити правдиве свідчення від міфу? Як винести життєвий урок або примножувати кращий досвід і не повторювати жахливих помилок? Програма «Артефакт», у якій обговорюємо видатні та цікаві історичні події і постаті, докопуємося до джерел, привертаємо увагу до важливих нюансів, на які в сучасному ритмі життя у багатьох не вистачає часу. Дискутуємо, шукаємо істину і корисний урок, спростовуємо байки та стереотипні твердження, нагадуємо про забуте або навмисно приховане, чесно визнаємо наявність нерозв'язаних питань та різних думок стосовно одного і того ж історичного епізоду.
Гостем програми є академік Національної академії наук України Петро Петрович Толочко. Дивіться щотижня на каналі «Київська Русь. Артефакт». Канал «Київська Русь» презентує прем'єру циклу «Щаслива жінка». Це історії успіху, розчарувань та творчих тріумфів, секрети сімейного благополуччя і виховання дітей. Це відверта розмова про головне для кожної з нас. Не пропустіть! Зустріч з зірковими героїнями програми «Щаслива жінка» з Катериною Пілкіною. Про блогерів шоу! Дивись тебе у... Как у нас все-таки обстоят дела с нечуваной свободой слова? Шеф, а, все пропало. А, не, все хорошо. Ми висвітлюємо важливі події. А давайте ми будемо краще дійсно займатися справжньою журналістикою. Ми збираємо думки відомих блогерів. Опять же таки, по внутрішній інформації. Нам сказали об этом. Ми робимо все, щоб ви знали правду. Ну, давайте вже називати все своїми іменами. Топ-блогери України. Тут немає табу. Ми продовжимо вас дивувати і ось що знайшли. У М'янмі працює урядовий притулок для слонів. Для слонів? Він, так. Напевно, величезний, не собаки, не коти. Ну, звісно, звісно. Його співробітники рятують поранених і осиротілих дитинчат. І я пропоную побачити детальніше. Подивимось. Цікаво. Чотиримісячні слонисі Айяр Сейн не терпиться отримати свою порцію молока. Віднедавна малятко живе у притулку для слонів Вінгабау в М'янмі. Дитинча врятували лісники. Вони знайшли її на початку серпня в пасті для слонів. Мами поблизу не було. Нога маленької слонихи постраждала, тож тварину привезли до притулку. Тут її лікують фахівці. Це слонення постраждало через пастку браконьєрів. Коли дитинча прибуло до нашого центру, його нога дуже боліла. Тепер йому ліпше. Ми двічі на день обережно проводимо процедури. Згідно з дослідженням Смітсонівського інституту, у дикій природі М'янми залишилося не більш як 2000 слонів. Ще 5000 живуть у неволі. Слони часто стають жертвами браконьєрів, а притулок Вінгабау рятує осиротілих і поранених дитинчат. У нашому центрі живе 8 слоненят. Вони прибули з різних місць і через різні причини. Деяких забрали в батьків, а деякі осиротіли через браконьєрів. Тварин зазвичай називають так само, як і місцевість, де їх знайшли. Айяр Сейн поки живе окремо від родичів. Вона приєднається до стада, коли повністю одужає і зміцніє. Допомога тваринкам – це одна з тих справ, яка робить нас ще більше людьми. Отже, будьте людяними, змінимо світ на краще. Всім щастя, добра та миру. Побачимось!